Громади вчора побачили, що спеціалізована антикорупційна прокуратура та представники поліції завітали до одного зі співробітників НАБУ і провели у нього власне обшуки в рамках розслідування про витік інформації в резонансній, як передають засоби масової інформації, кримінальній справі щодо великого будівництва. До прикладу, відомий український журналіст Юрій Бутусов цю подію охарактеризував як безпрецедентну та шокуючу для багатьох, то що варто про неї розуміти і чому САП та Нацполіція врешті-решт прийшли до одного зі співробітників НАБУ? Головне, що потрібно розуміти в цій ситуації, то це те, що сторонні особи, мається на увазі працівники Національної поліції України, не отримали жодного доступу до таємниці слідства тих справ, якими займаються детективи НАБУ. Тобто вони працювали виключно по справі витоку цієї інформації, яку нібито за версією САП допустив один із детективів. І ця ситуація є досить небезпечним прецедентом, тому що ТПК ми теж писали про це раніше, коли були випадки, що особи, які в майбутньому ставали фігурантами в справах НАБУ, якимось чином завчасно звільнялися з відповідальних посад, і відповідно це наводить на думку про те, що вони могли знати завчасно про те, що щодо них проводяться якісь негласні слідчі розшукові дії. Отже, були підстави вважати, що можливо з НАБУ якимось чином потрапляє до сторонніх осіб. І от, власне, ця ситуація, коли прийшли з обшуком до одного із детективів НАБУ, підтверджує цю гіпотезу, і тому це є важлива справа, і потрібно розуміти, що це не спричинило якихось негативних наслідків в плані можливого отримання інформації досудового слідства сторонніми особами. Навпаки, це спрямовано на убезпечення цієї інформації для того, щоб вона не потрапляла до сторонніх осіб в незаконний спосіб. Романе, а що відомо про цю справу, в якій був цей витік про велике будівництво, то чи відомо проти кого ця справа велася, і хто був її фігурантом, і хто міг, так би мовити, отримати вигоду від цих витоків? Поки що до мене не можна сказати, хто міг бути фігурантом цієї справи. Очевидно, лише те, що в цій справі можуть бути замішані досить впливові посадові особи в Україні, і цілком можливо, що саме це і спричинило такий і суспільний резонанс, і такі, навіть можна сказати, дещо відверті маніпуляції, тому що використовується суспільний резонанс, використовується в тому числі і деякі ЗМІ, які, можливо, не зовсім розуміють цю ситуацію, для того, щоб створити думку про те, що нібито САП допустило порушення, і своїми діями вони розкрили стороннім особам таємниці досудового розслідування в тих чи інших справах. Ну, насправді це не так, і САП діяли в межах закону, в межах своїх повноважень для того, щоб, власне, навпаки, унеможливити витоки інформації. Тому що, як нам відомо, про це заявили інші детективи НАБУ, які, власне, працюють під прикриттям, які залегендовані, засекречені, це в тому числі і внутрішня безпека НАБУ. Тобто це така досить делікатна, кропітка робота, яка потребує максимальної захищеності інформації, і отже, я нагадаю, що також, що САП займається процесуальним керівництвом в справах, які веде НАБУ, тож очевидно, що дізнавшись про те, що такі події відбуваються, САП зобов'язані були реагувати і попереджати можливі подальші витоки такої тонкої, чутливої інформації, як таємниця досудового слідства в особливо важливих справах. Романе, лише цікаво, що крім САП, до фігуранта цієї справи завітали представники Нацполіції, зокрема
я так розумію, управління стратегічних розслідувань, але чи мали вони право дійсно займатися цією справою, чи це, можливо, мало б робити ДБР, чи якісь інші антикорупційні органи, чи Нацполіція теж може розслідувати такі витоки? Ну, поки що ми не знаємо подробиці, чому саме Нацполіція була залучена до цього конкретного випадку. Але знову ж таки повторюся, що САП здійснює процесуальне керівництво, і закон дозволяє залучати інші органи до тих чи інших процесуальних дій у випадку необхідності. Тому, оскільки прокурори САП бачили в цьому якусь певну необхідність, то можемо припустити, що дійсно вона була, і очевидно, що прокурори були, скажімо так, зацікавлені в тому, щоб всі процесуальні норми були дотримані в цьому досить гучному кейсі, вже очевидно було, що він не буде значного суспільного резонансу. Тому можна бути переконаним, що в майбутньому, коли матеріали цього саме розслідування будуть вже оприлюднені, відкритій стороні захисту, відкритій суспільству, коли дійдуть до стадії судового розгляду, якщо дійдуть, то кожен зможе переконатися у тому, що законодавство і, зокрема, процесуальні якимось чином замішаний і відбуваються якісь таємні від суспільства процеси, які, власне, знову ж таки, треба і суспільство, і медіа розгадувати? Важко на це відповісти спекно і погодитися з думкою пана Бутусова, тому що, як ви знаєте, нещодавно була проведена реформа САП, і це тепер незалежна юридична особа, це більше не є структурним підрозділом Офісу Генерального прокурора, і відповідно це набуло максимальних гарантій, максимальної процесуальної самостійності, так і незалежності. Тому говорити про те, що, можливо, на САП чиниться якийсь тиск з боку когось із Офісу Президента для того, щоб втрутитися в ті чи інші провадження в інтересах того ж Татарова чи будь-кого іншого, це дуже, скажімо так, не зовсім обґрунтована підозра, так, якщо говорити юридичною мовою. Ми, наприклад, СПК розуміємо трошки по-іншому ситуацію цю, і ми про це писали також публічно на своїх платформах, зокрема, якщо ви зайдете на наш телеграм-канал чи на нашу сторінку в Фейсбуці, то ви цю позицію побачите. І я ще раз повторюся, що головне, що потрібно розуміти в цій справі, то це те, що є підозра, що окремий, в даному випадку, цей працівник НАБУ, до якого прийшли з обшуком, він підозрюється в тому, що інформація таємниці досудового слідства була розголошена стороннім особам. Відповідно, це створює значну небезпеку для всього НАБУ. Це говорить про загалом системні проблеми в самому НАБУ, які потребують певного вирішення і певного реагування, тому що в майбутньому це взагалі загрожує всім справам, тобто корупційним, які процесуальні керівництво, яких здійснює САП, і які в підсумку доходять до ВАКС, і потім цим користуються адвокати, захищаючи клієнтів, знаходячи ці процесуальні недоліки, знаходячи інші, скажімо так, факти, які були попередньо виявлені на факті на етапі досудового розслідування, і злиті таким чином фігурантам, їхнім захисникам.
Тобто ми розуміємо, що це злив цієї інформації, це системна проблема, з якою потрібно боротися. І тут постає питання, яке, на яке ми сподіваємося, отримаємо відповідь найближчим часом. Це реакція безпосередньо керівництва НАБУ на ці прецеденти, що сталися. Тобто тут є два варіанти: або чинне керівництво НАБУ проводить системну реформу цього органу для того, щоб унеможливити такі випадки, або буде стояти питання про, можливо, навіть переобрання директора НАБУ, якщо це керівництво не зможе навести лад у цьому надзвичайно важливому у антикорупційній вертикалі органу. Романе, ну то на даний момент в Центру протидії корупції, зокрема, чи є ще якісь, наприклад, зауваження до роботи САП, чи лише саме до роботи НАБУ, і, зокрема, до цих витоків, про які йдеться в цій справі? Якщо говорити конкретно про цей кейс, то ми не бачимо зараз якихось порушень чи якоїсь підозрілої поведінки з боку САП, ну тому що ситуація виглядає яким чином? САП дізнається, як орган, який здійснює процесуальне керівництво за справами НАБУ, дізнається про те, що відбувається виток інформації про матеріали досудового розслідування. Так, є підозра щодо певного детектива. Очевидно, що САП на це зобов'язаний реагувати, зобов'язаний це викривати і відповідно притягувати винних осіб до відповідальності. Відповідно, логічно, що виникають питання до НАБУ, як таке взагалі могло статися, що особи, які працюють під прикриттям, це таємні агенти НАБУ, які збирають цю інформацію, формують матеріали досудового розслідування, виявляються незахищеними, і інформація, зібрана ними, виявляється незахищеною і потрапляє до сторонніх осіб. Очевидно, що тут запитання більше до НАБУ, як таке сталося, і знову ж таки. Лінія, яку дотримуватиметься керівництво НАБУ цій справі, буде свідчити про те, в якому напрямку загалом буде розвиватися цей орган, бо він все ж таки стане на шлях переформатування і, ну, скажімо так, підвищення внутрішньої безпеки для того, щоб такі прецеденти більше не мав місця, або він потребує, очевидно, якогось певного зовнішнього впливу, маю на увазі законним шляхом його перезавантаження, можливо, переобрання тих чи інших керівних осіб на керівних посадах, так, зміна керівництва для того, щоб максимально убезпечити матеріали досудового розслідування, ту чутливу інформацію, яку добросовісні детективи збирають, формують для того, щоб в майбутньому топ-корупціонери постали перед кримінальною відповідальністю за скоєні злочини. Романе, зважаючи на цю ситуацію, на цю справу, чи можемо ми говорити, що обшуки у НАБУ після цієї справи будуть не останніми, і що невдовзі ми будемо бачити, що та ж спеціальна антикорупційна прокуратура і Нацполіція знову до когось завітають? Звичайно, що все можливо, тому що ми не знаємо також подробиць цієї справи, ми не знаємо, наскільки масштабним виявився цей злив, чи це був якийсь одиничний випадок однієї справи, але швидше за все, врахуванням того, що я зазначав на початку нашого ефіру, що були прецеденти, коли посадовці йшли з посади, потім ставали фігурантами гучних справ, є підстави вважати, що це системна проблема, що злив інформації відбувався системно. Тому ніхто не здивується, якщо це будуть не останні підозри, не останні обшуки. І, можливо, до цієї схеми будуть причетні, ну, швидше всього, до цієї схеми будуть причетні не лише окремі детективи чи інші представники НАБУ, а якісь, можливо, більш впливові особи. Суспільство потребує прозорості, особливо під час повномасштабної війни. Ми не можемо собі дозволити, щоб в таких надзвичайно важливих органах, як НАБУ, мали місце собі особи, скажімо так, з заплямованою репутацією, які переслідують якісь незрозумілі інтереси, але точно не ті інтереси, які б мали переслідувати, перебуваючи на своїх посадах. Тобто це боротьба з топ-корупцією. Звичайно, що на таких осіб
має відбуватися відповідне реагування, вони мають вилучатися від цих особливо важливих посад, які вони займають, і нести відповідальність за ту шкоду, яку вони завдали інтересам держави. Романе, але цікаво, після завершення ось цього досудового слідства, то хто буде займатися цією судовою справою, чи це ВАКС, чи це якісь інші суди, і коли, чи дійсно ми отримаємо все-таки якийсь вирок у цій справі, як ви вважаєте? Про це дуже рано говорити, тому що, знову ж таки, повторюся, ми не знаємо подробиць цієї справи, ми не знаємо, яка там кримінальна правова кваліфікація. Якщо була залучена поліція, можливо, це один із злочинів, який підслідний національній поліції. Якщо це там виявиться, що там мало місце якесь хабарництво, хтось отримав неправомірну вигоду за цю інформацію, це вже хабар, це зовсім інша історія. Ну, тобто, ми зараз можемо тільки гадати, подробиць ми не знаємо, але коли стане відомо, ну, принаймні, якась сформована вже підозра, оприлюднена, якісь відкриті певні матеріали цього кримінального провадження, ми зможемо зрозуміти загалом, яке його майбутнє буде цього провадження, кому воно підслідне, кому воно підсудне, і яка взагалі його подальша доля.